Елітний житловий комплекс на Печерську, фешенебельний ресторан. Сюди пізно ввечері вривається місцевий мешканець і відкриває вогонь. Валерія – одна з двох постраждалих. Увечері з подругами жінка святкувала в ресторані свої іменини. Дівчина першою зустріла озброєного незнайомця на вході і одразу потрапила під кулі. В мене відбито ось тут на руці трошки є і коліно. Він в мене в це мені поставив рушницю, я просто в шоці, я почала на карачках кудись тікати. Ну, і з криками, тому що я розуміла, що це не шоу, у мене був шок. На цьому нападник не зупиняється. Він заходить усередину і там криє матюками та образами всіх присутніх. Потім вимагає кави і стріляє, аби куди. Заткнулися, ну, до заткнулися, ну, по домам, у мене ребенок спить. Пошла ти, ну. Чоловік розмахує пістолетом і рушницею близько 10 хвилин. Хто намагається поговорити і втихомирити агресора, дістає просто в обличчя. Та мені п***, розрішіть. Та мені п***, позовіть сюди хазяїна, лікарю. Закнули всі свої соски. На, тихо, тише будьте, ми всі. Що не так із цим хлопцем? Чому він на всіх кидається? Постраждалі пригадують, що дебошир був зовсім неадекватний. Він був не п'яний, він був під якимись наркотичними засобами, він себе дуже неадекватно вів. І так, ну, рівно на ногах він не сильно стояв, координація в нього була порушена. І він кричав, що я хочу спати. Стрілець пішов, коли офіціанти викликали охорону житлового комплексу та поліцію. І одразу ж до закладу прийшла його дружина вибачатися. Жінка, верніше, цього чоловіка каже, ви розумієте, там маленька дитина в нас, вона не спить, він от був такий розлючений. Тож жінка спустилася, почала розмовляти, що каже, ви ж тут вибачте, тому що така ситуація склалася. І справді агресивним стрільцем виявився мешканець будинку, в якому розташований ресторан. Його звуть Артем, йому 30 років і він живе на 4-му поверсі. Місцевий консьєрж підозрює, чоловіка допекла постійна музика із закладу, бо ввечері мешканці дійсно чують дике караоке. Конечно, що гучно. Де ви бачили, щоб ресторані не шуміли? Ви ж такі самі люди, як і всі. Утім, виховання галасливого ресторану зброєю може надто дорого коштувати Артемові. Стрілянину, поранення та залякування у поліції назвали хуліганством. Чоловікові світить від 3 до 7 років тюрми, але підозрюваний кудись зник, і його тепер розшукують.